Цього тижня потрапити на територію Словаччини через міжнародний пункт пропуску Ужгород стало неможливо. Неподалік кордону дорогу перекрили декілька десятків автомобілів з іноземною реєстрацією. Водії транспортних засобів вимагають від влади одного – вирішити питання з так званою пересічкою. Вимога у нас дуже проста одна – щоб наша влада і наша Україна дотримувалася Митного кодексу України. Там чітко все написано чорним по білому, що кожен українець має право знаходитися на території держави, із своїм майном, а це в даному випадку говориться за авто, один рік, а не виїжджати кожні 5 днів, як вони це роблять. Вони, митники, юристи, митниці, не можуть нам ніяким падом довести, як це моя машина, заїжджаючи на Україну, стає комерційною річчю. Це моя лічна річ для особистого користування. А якщо вона заїжджає для комерційного користування, тоді да, там є транзит, але це особисте користування. Як я до себе додому можу їхати транзитом? Незважаючи на те, що активісти вже декілька днів цілодобово перекривали транспортне сполучення, обласна влада ніяким чином не відреагувала на акцію протесту. Натомість за справу взялися правоохоронці. Так, за фактом блокування транспортних комунікацій, поліція під процесуальним керівництвом Ужгородської місцевої прокуратури розпочала кримінальне провадження. Національною поліцією в Закарпатській області Ужгородським слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за статтею 279 Кримінального кодексу України. Це блокування транспортних комунікацій, шляхом створення перешкод якихось на транспортних комунікаціях. Санкція вказаної статті передбачає відповідальність досить сувору, це вплоть до 3 років обмеження волі. Як зазначили в обласній прокуратурі, керівництво Ужгородської місцевої прокуратури направило відповідне звернення до патрульної поліції міста Ужгород та міста Мукачева, в якому вже встановили, що в діях окремих осіб-блокувальників вбачаються ознаки адміністративного правопорушення. А тому патрульна поліція повинна вжити відповідних заходів стосовно вищезгаданого правопорушення. Однак їх не вживали. Принаймні в той день, коли наша знімальна група була на місці блокування. Ми тут на охороні громадського порядку на даний момент. Тобто, щоб не було ніяких провокацій, конфліктів. Все на даний момент поки. Як взагалі з цими провокаціями, конфліктів були? Поки спокійно. Ми заступили зранку з 8 годин, тут все спокійно. Заклики до рішучих дій, аби нарешті розблокували кордон, озвучив і голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль під час представлення нового керівника Закарпатської поліції. Очільник краю запропонував використати всі законні методи, якщо потрібно навіть силового характеру, аби відновити порядок на кордоні. Це державний кордон, це йде пропуск, через що я не розумію, чому така розгубленість і тому подібне. Пару крикунів. Ми є виконавча влада. Ми виконуємо ті закони, які приймає Верховна Рада. Такий закон прийняли, Митний кодекс прийняла Верховна Рада. Єдина можливість потрапити на територію Словаччини у водіїв була через пункт пропуску «Малий Березний Убля». Тут, за словами прикордонників, КПП працює в штатному режимі. На даний час усім подорожуючим ми рекомендуємо їхати на пункт пропуску «Малий Березний», де пункт пропуску функціонує в повному режимі. Здійснюється пропуск осіб. Наразі блокувальники ще до сих пір блокують дорогу до пункту пропуску Ужгород. Також вчора була спроба заблокувати дорогу, яка веде до пункту пропуску Чоп-Захонь. Однак вчора близько 18 годин дану дорогу було розблоковано. Та навіть тут водії відчули певні труднощі. І знову ж таки у зв'язку із блокуванням кордону в Ужгороді. Велика кількість транспортних засобів намагалась перетнути державний кордон саме через пункт пропуску у Малому Березному, а це, у свою чергу, призвело до неабияких черг. Та є з тої сторони, але так не буває туди. Коли то є вільний, не знаю, в чому низька так то є. Тобто є і легше, швидше, так? Гей. Скільки часу вже стоїте тут? Немного стоїмо. Півгодини, може? Півгодини. Ми чули, що в Ужгороді заблокували кордон, тому з дружиною вирішили повернутися додому саме через цей пункт пропуску. Адже поки що тут це вдається зробити. Водії, які їдуть далі в країни Центральної Європи, скаржаться на так званих пересічників. Кажуть, саме через них зараз на кордоні утворилася довжелезна черга. В Ужгороді вони взагалі нікого не пропускають. А тут задля так званої пересічки змушують інших водіїв стояти годинами. Утворилася черга, тому що Ужгород не працює, а всі, можна сказати, двинулися сюди. Були в Ужгороді, там стояли 2 часи. Питалися договорити, нічого не вийшло, і вирішили, що сюди, може, тут пройдемо.
Подивимося, скільки тут простоїмо. Може, до обіду, до вечора. Зрештою, проблему з блокуванням кордону вирішили тільки в п'ятницю, 23 вересня. Пересічники погодились на умови митно-прикордонної служби. Вона вирішила надати водіям, які їдуть на так звану пересічку, окрему смугу. Однак, чи надовго така пропозиція вирішить це болюче для не однієї тисячі закарпатських водіїв питання, покаже час.